Брудна кампанія. Не перетворювати Івано-Франківську рекламний смітник закликають представників політсил-комунальники. Мовляв, що ближче до виборів, тим менше вільного від агітації місця. Вулиці міста буквально встелені друкованими агітками, а усміхнені обличчя кандидатів та їх солодкі обіцянки на глянці прикрашають усе, що лише заманеться: двері під'їздів, стіни та фасади будинків, вітрини, паркани та електроопори. Попри те, що така хаотична передвиборча реклама заборонена законом. Перш за все, треба показати для того, щоб іти від даного міста, показати свою любов до цього міста. Хоча б тим, що не смітити. Щоб знову зараз не були всі огорожі, всі фасади будинків, фасади пам'яток архітектури заклеюються політичною рекламою. Так бути не може. Мешканці міста мають звернути на це увагу і врахувати цей факт в той день, коли вони будуть іти голосувати. Так як вибори мають початися з поваги до того міста, де йде виборча кампанія. Спеціально відведених місць для передвиборчої агітації аж ніяк не бракує, тож представники муніципальної інспекції з благоустрою обіцяють, процес розклеювання гіток пильно контролюватимуть, а охочих спаплюжити обличчя міста каратимуть адмінпротоколом та штрафами. Неупорядкована політична реклама вартуватиме шкідникам, якщо їх впіймають, від 340 до понад 1000 гривень. Ні один ні політик, ні один цей чоловік, який йде, чи надає він кредити готівкою, чи він пропонує свою роботу і тому подібне, в себе на водосточній трубі чи вхідних дверях не клеє, він в себе фарбує, витирає тряпкою і тому подібне, бо це є домашнє. Є ряд об'єктів, де можна і де треба розміщати свою передвиборну агітацію. Є тумби, є щити, є в кожному під'їзді будинків, є дошки об'яв. Місць більш чим достатньо. Водночас працівники міського рекламно-інформаційного центру взялися проводити роз'яснювальні роботи і поміж мешканців. Людей просять і самих пильнувати за тими, хто наліплює будь-де агітки. А відтак за кожним фактом писати скарги до територіальної виборчої комісії.